Звернень до лікарів, дерматологів та венерологів побільшало. Це пояснюється просто, почався сезон відпусток та канікул. У дітей, які повертаються із місць відпочинку, найбільше зустрічаються такі хвороби, як грибок, це проявлення червоних цяток на шкірі та контактне захворювання – короста. На пам'ять приведу цифри. В 2013 році у нас було до 1000 больних чесотка. 1000 больних чесотка. Чому так багато? Да потому что заболевание контагиозное. Да, оно довольно просто лечится. 5-7 дней курс лечения, затем какое-то диспансерное наблюдение для исключения рецидивов, и ребенок здоров или взрослый. Но, к сожалению, родители или боятся, или им некогда, или по каким-то другим причинам, они, к сожалению, привозят ребенка позже, когда у него появляется распространенная чесотка или осложненная. Поэтому просьба к родителям. Привезли ребенка от бабушек, от дедушек, санаторій і так далі. Внимательно осмотрите ребенка. У дорослих ситуація більш серйозніша. Із курортів масово додому везуть сюрпризи у вигляді таких болячок, як сифіліс. В минулому році до лікарів звернулось 388 хворих. І це тільки офіційна статистика, доведена результатами лабораторних досліджень. Їх проводять тут, на місці, як то кажуть, не відходячи від каси. На сьогодні кров на сифіліс здало більше тисячі людей з усієї області. Окрім цього, в лабораторії диспансеру визначають і інші захворювання, не менш страшні. Як правило, людина їх отримала внаслідок недовготривалих романів на відпочинку. Крім сифілісу, в нас діагностується гонорея, трихоманіаз, мікоплазмоз, уреоплазмоз, хламідіоз, гарднерельоз, бактеріальний вагіноз, короста, вона теж відносить до цього, герпес простий. Використовуємо для цього мікроскопічні, бактеріологічні методи, імунологічні, цитологічні, люмінесцентні, тобто всі методи. Роботи в літній період лікарям дійсно додалось, аби зменшити негативну тенденцію «вихід один». Бути вкрай обережними і думати головою. Та якщо розум цей момент не спрацював, зволікати не варто. Відразу після поїздки звертатись до спеціалістів.